Яскравий та довгоочікуваний у Старих Кодаках відкрили новозбудований дитсадок. Його спроєктували за сучасним дизайном та звели на місці пустиря. Всередині просторі світлі ігрові та затишні спальні. На дворі зручні та безпечні майданчики. Більше у сюжеті. Вихованці нового дитсадка у Старих Кодаках вже оцінили ігрові спальні, їдальню, дитмайданчики. Дуже класний садок, прямо різноцвітний, навіть більше цвітів, ніж радуги. У нас в садіку багато ігрушок, нові кроватки, стіни, пол, який є. У нас садочок радісний, веселий, і ми любимо його. У захваті від новенького дитсадка й батьки, дідусі та бабусі. Это сделано на совесть, это сделано хорошо, это сделано современно, это сделано удобно для детей. Продуманы мелочи, поручни, лампы, все-все-все сделано для детей. И это, конечно, не может не радовать. Я думаю, что вся область по-хорошему будет завидовать нашим детям, потому что такой садик – это действительно подарок для всех жителей села. У закладі – різнобарвні килими з дитячими малюнками. На першому поверсі для найменших вихованців – підлога з підігрівом. Окрім цього, будівля оснащена вентиляцією із системою кондиціювання, яка взимку підігріватиме повітря, а влітку – охолоджуватиме. Дитсадок забезпечили й усім необхідним устаткуванням – телевізорами, яскравими меблями, іграшками, методичними матеріалами. Для фізичного розвитку та творчості малюків – велика універсальна зала. Там зробили акустичну стелю для звукоізоляції. Працюватимуть і гуртки англійської мови та хореографії. Дітям тут цікаво. І ми підбирали такий колектив, який би не просто були такими педагогами, які знають там програму, а щоб це були люди, які емоційні, які люблять дітей, в яких є бажання зробити цих дітей щасливими. І я впевнена, що от всі діти, які ходять до нашого дитячого закладу, будуть неймовірно щасливими. Будівля інклюзивна. На входах пандуси, всередині ліфт. На території закладу висадили дерева, проклали доріжки, установили лави. А також звели яскраві майданчики із безпечним покриттям, альтанками, каруселями, гойдалками. І це дуже приємно, що такі нові учбові заклади є по всій Дніпропетровщині. Ми будуємо з нуля дитячі садочки, робимо капітальні ремонти шкіл. І все це завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Але це все тільки початок. Ми продовжуємо далі. Загалом Старокодацький дитсадок може прийняти 80 малюків. Галина Ізмайлова, Опен'юз, телеканал «Відкритий».